Jelenek fotografuje, de ez mi, hogy Jana Taka jövő fotografuál, ezt a gyilana kolopora, akkor se van buraki. Jana Taka, ne, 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 що повністю побути. Вік я не про все зробив, ну правильно довго не був. Але зробив. Він ланс такий чоловіче, що транспортеру спайне. Вік я. То він тим ланцом прив'язує, розумієш, в організі або двох машину тягне, або трактором, або до чогось прив'язує. Якщо машина їде, то прив'язує до якогось стопа, що він машину назад реве, відтягає, то що має якісь такі розтяжки. Але він знає, в котрий бік, куди, я. Та я кажу, мусив десь. Ми ще не співали, та й не знаємо, як ті тебе не полапали. Але такою заспіваю, але такою звесну, та й про наших поліцаїв коломейку тесну. Холопатай скрутати, бабу. Коло Катюші мене раз тримали, тоді хлопці у кашкетах ручник провіряли, а потім заставляли дихати у трубку. Такої ніц я їм не дав, та й сів свою будку.